Ось і основна страва – лазанья з грибами та рабіолою. До речі, останній інгредієнт досі залишається загадкою для гостей. А чому там от є щось насипане, а у мене нічого не насипано? Не повезло тобі. Не заработала. Таня, дочекайся Вову! Хоча з того, як він розкладав лазанью по тарілках, нічого дивного, що комусь деякі інгредієнти просто не дістались. Прошу. Грація. Прего. Его там вот есть. Да. А это сыр именно? Отдельно каждому? Или там есть? Там или у нас растаял везде. Уже, да? Он есть везде. Таня, шукай уважніше. Це ж лазанья, багатошарова страва. Мне, кстати, очень поразило, что тесто он купил. То есть было готовое тесто. То есть он не сам готовил. Вот. Ну, это, конечно, проще простого пойти за заготовки купить, допустим, взять просто начинку, правильно? Можна подумати, чіпси ти вчора сама приготувала. Шукай краще сир. Ні, ну он там есть, да? Да, не, ну я могу досыпать. А есть, давай. Да. Раздвинёвый щит. Раздвинёвый щит. Мне такого еще не предлагали. Ты стесняйся, раздвинёвый щит. Это лазанья. Ну, розвалившаяся какая-то немножко лазанья, мне кажется. Поки Таня розсовує овочі, Денис вирішив перепитати, можливо, замість лазаньї Володимир приготував щось інше, як, наприклад, обіцяв суп, а подав кашу. Лазанья з грибами і рабіолою. Рабіолою? Да. А що таке рабіола? Рабіола – це сир із козього молока. Якщо бути точнішим, рабіола належить до свіжих сортів сиру, які можна використовувати в їжу після 3 днів дозрівання. Мені би сольки. Очень хотілося би сольки. А мені б море, пожалуйста. Опять? Поміняй? Ні, не, принести. Що, опять? Сразу перчик візьми. Здається, вже ніхто за столом не вірить в кулінарні здібності кореспондента. Тому знову просять спеції, щоб присмачити страву. А розгублений Володимир навіть забув принести Олені прибори. Сольки і перчика, та і суші заодно закажи. Філадельфію. Да. Можливо, якби господар знав, що ніхто не оцінить його старань, то так би й зробив. Замовив би суші чи піцу, вона принаймні також італійська. А чому вона така недосолена? Та ти взагалі нікого не любиш? Значить, поки не любив. Ти за 25 років в житті не було. Ніколи нікого не любив? Ну, не, я, понятно, не вважаю родителей. Там. Ні, а... девушку. Удивительно. Смотря что понимать, словом любить. Под словом любить, да. А что отношения, парень, девушка? Что ты понимаешь под словом любить? Ну, я пока как бы... Не понимаю. Не нашел того, чтобы я мог сказать, что вот это... Ну, в принципе, вот, то же самое, что и у вас. Значит, для меня любить. Ничего подобного. Он тоже ищет человека. Я любила очень много в своей жизни. Нет, я имею в виду, что он тоже в поисках сейчас, как и вы. Зачекайте, дайте ему хоч пояснить. Вони не зрозуміли, що я за 25 років не знайшов своє кохання. Ну, це зрозуміло, що вони не зрозуміли. А чому не зрозуміли? Не знаю, тому що не зрозуміли. Якось, мабуть, для них це якось виглядає занадто нереально. Зрозуміло. А як же от період юношеський? Коли йде юношеський максималізм, коли... Первое, когда, я прошу прощения, биологические ритмы. Ты вот настолько туда? Замкнут в себе? Нет. Или ты не ты ждешь какое-то волшебное чувство? Всі гості по черзі щось запитують Володимира, щоб розговорити його. А він чи то не встигає за ними всіма, чи то взагалі закрився в собі, не бажаючи нікого бачити і чути. Не за що, даже зацепиться. От. Вова, не мовчи, відповідай! Ти ж чоловік, візьми себе в руки. Давайте так, по порядку. Да, і, Володя, все-таки дай мені, пожалуйста, ответ на мой вопрос. Я не хотів сказати, що у мене ніколи не було таких, ну, каких-то отношений з противоположним полом, і що я ніколи не испытывал чувства глибокої симпатії к девушкам. Просто я имел в виду, що я ще не знайшов ту, яку я можу сказати, що я іменно люблю. А перша любов, це все, звісно, теж було. Це, звичайно, старомодна думка. Не в часи максималістів і зірвиголов, але також має право на існування. Олено, ви у нас просвітлена. Що ви з цього приводу думаєте? Коротше говоря,
Если ты хочешь королеву, стань королем. Вот так вот. Безліч молодих людей у 25 років вже одружені і мають дітей. Тому Тетяна з таким запитанням вирішила звернутись до Анни, в якої майже дорослий син. Мама, женюсь. Ваша реакція? Хочеш жениться? Не вопрос. Ну, знай, що я в будь-якому випадку можу стати на її сторону. Мені просто хочеться стоя хлопати. У мене мурашки побіжали по кожі. Тобто ви... У вас не буде... Я поняла, ви, мабуть, не будете той свекрові. Я не знаю, ким я буду. Танюшка, чесно скажу, не знаю, ким я буду. Но мужчину нужно воспитывать мужчиной. Кто любит из девочек маменькиных сынков? Нет, ненавижу. Нарешті в Тетяни з'явився однодумець. І хто? Анна, яка постійно говорить про свого сина і про те, наскільки вони з ним нерозлучні. Мені здається, що Анна, у неї достойний син. Я би хотіла, допустимо, побачити його, правда ли це. Тому що, в принципі, так говорити можна багато, правильно? Володимир, на відміну від Тетяни, іншої думки. Більш того, вважає, що між її батьками та нею просто безслідно втрачається зв'язок. Люди, які довгий час живуть, окремо від своїх батьків, живуть в общагах, вони, можливо, навіть, можливо, заздрять, можливо, просто дійсно якось не розуміють. Початок занадто серйозних тем серед гостей. Це сигнал для господаря починати розваги. Володимир, на відміну від вчорашніх розваг студентки Тетяни, вигадав супероригінальну гру – крокодил, або як її ще називають – показуха. На вчорашній вечірці в гуртожитку одним із завдань господині була саме гра крокодил. Тому про фантазію годі й казати. Всі показували і вгадували, поки черга знову не дійшла до господаря, якому Олена загадала слово «матриця». Але навіть у такій простій та невимушеній розвазі Вова знову проколовся. Просто не зміг показати слово. Ну, показуй. Я прошу помочь мне того, хто ще не виходив. Давайте. Анна, може бути, Анна. Це будете ви? Спецефекти. Спецэффект? Замедление. Матрица. Молодец. Надо было засечь время. Это было, наверное, за 5 секунд. Все сделано. Замечательно. Матрица. Эх, Вова, Вова. А як же твій акторський потенціал? Как человек подает? Я просто не хочу, в общем-то, обсуждать Конечно. Это в эфире, потому что, это некорректно будет по отношению к Володе. Мы живем же не... Подождите, если бы вы по-другому воспитали своего сына, был бы у него выбор? Ой, так глубоко. Ага. Именно так, да. Я об этом. Вот с какой стороны. Да. Зачекайте. Тобто ви вважаєте, що вся проблема в тому, як мати виховала Володимира? Ні к чому хорошому не привело. Виявляється, не потрібно їхати до Індії та мати третє око. Решта гостей також збагнули, в чому можуть бути проблеми господаря. А Вова наостанок все ж таки вирішив зібрати себе в кулак та показати, що в ньому немає ніяких комплексів. Я зняв сорочку для того, щоб зробити мій десерт більш екстравагантним. Тобто, що це була не лише страва, а й сам неочікуваний вчинок з боку господаря. Це також десерт в своєму сенсі. Тобто це не страва, а якась незвичайна подія, як десерт для вечора. Отже, Вова, це твій останній шанс змінити думку гостей і отримати високі бали за свою звану вечерю. Скинувши себе краватку і сорочку, господар презентує десерт панакота з шоколадом та полуницею. Якою ж буде реакція гостей? Лучше, чим в рубашці. Тобто оголений кореспондент також ні на кого не справив враження. Остання надія на смачний десерт. Це я ніколи не пробував панакоту. Взагалі, вона, типу, така должна? Яка вона? Це сладкий коктейль? Ні, це не сладкий коктейль. Ти теж не пробував?
Это, скажімо так, суфлі. Панакота дослівно перекладається як зварені вершки, а консистенція десерту має нагадувати кремовий пудинг. Скажу так, всі мої страви, які були приготовані сьогодні, в оригіналі, мабуть, мають бути іншими. Але маємо те, що маємо. Тобто, я ж кажу, я сьогодні намагався вразити людей не як кухар, а більше як людина. Та, чесно кажучи, як особистість, ти не зовсім вразив гостей. Тебе от остужає твій десерт, тому що ти от розділся, то тобі так гарячо стало, или... Или це такой подход, чтобы... Да, тебя настолько разогрел, да. У нас женский пол наш, и мы увидели, что у тебя, в принципе, бицепсы существуют. Таня, то це все для тебе. І біцепси, і трицепси, і прес. Давай, Вова, твій зірковий час. Відступати нікуди. Ну, определенно, Танюша понравилась Володі. От я так було видно невооруженим глазом. Та ми також помітили. Я очень рад, Я скажу тебе такое, что когда ты смотришь людям в глаза, ты намного симпатичнее, чем когда ты скрываешь свои глаза. Тем более да, такого небесного цвета. Да, поэтому чаще смотри людям в глаза. Чув, Вова? Бо коли ти не підіймаєш очей, то викликаєш асоціацію в Дениса. Вот так. И не стесняйся, Володька, ты ж класний чувак. Снимай жилетку. Да. И штаны тоже. Да и трусы снимай, я пока выйду. Ну, если вы настаиваете. Снимай. Ну, я всем прям потек весь. Бицепсы в конце, давай. Відверто, це схоже на жест відчаю. На оцінках за вечір це навряд чи відобразиться. Незважаючи на деякі недоліки, гості залишилися задоволені тим, що вони змогли більш краще пізнати мене. Тобто мета вечора для мене була виправдана. Шкода, але так вважаєш лише ти. Гості тебе не зрозуміли. Судя по сьогоднішньому вечору, от коли вечір підійшов до кінця, мені було настолько грустно и печально все, что я даже не могла совладать с собой. Первая эмоция была: ух, я ему поставлю оценочку. До речі, Вова, як ти ставишся до критики? Якщо це дійсно по темі і дійсно так і є, то я якби сприймаю цю критику і я вважаю, що це не є образою. Можливо, тобі щось конкретно не вдалося реалізувати цього вечора? Мені не зовсім вдалася перша страва, тому що якби ніхто її так толком і не їв. Було б непогано, якщо б лише перша страва. Ну, что я могу сказать? Вовин вечер мне абсолютно не понравился, потому что было как-то немножко грязненько. Еда мне абсолютно никакая не понравилась. Как она была приготовлена, как она была подана. Некрасиво. Много не понравилось, но именно то, что он старался, компенсировал это. Но, тем не менее, я решила его все-таки поставить. Семерку. Прости, друг. Лучше тебе не готовить. Моя оценка для тебя 3. Ставлю Владимиру оценку 5 авансом. Володь, будь щаслив. На мою думку, мені вдалося справити на Тетяну позитивне враження. І доказом цього була її цікавість щодо мене. Перше блюдо – мінус 1 бал. Друге блюдо – мінус 1 бал. Третє блюдо – мінус 1 бал. Атмосфера – мінус 1 бал. Встреча – мінус 1 бал. І, ну, отношення і сервіровка – мінус 1 бал. І яка оцінка? І в итоге виходить... Замість супу – каша. Лазанья, яку гості назвали лінивою. Замість панакоти – просто коктейль незрозумілого смаку. Розваги, в яких Володимир не розкрився. Опущені додолу очі та думки про не зовсім правильне виховання. Такою запам'ятають гості звану вечерю в гостях у Володимира Лівінського, який набирає 19 балів. Дивіться завтра, чому конфлікт між Оленою та Тетяною лише посилюється. Я не нахожусь в тому стані, в якому вона. Я не вірю в ту релігію, яку вибрала вона. Як Денис підкорюватиме жіночі серця?
Вау! У нас эксклюзив. Спасибо большое. Спасибо большое. Это, наверное, тебе подарок. Да. За що Володимир нарешті отримає схвальні відгуки? Я можу просто розслабитись і дати волю своїм почуттям. Я думаю, завтра вже він буде взагалі король вечеринки. Та чи зможе Анна задовольнити гастрономічні смаки гостей? Звана вечеря! Не пропустіть найсмачнішого! Итальяно веро! Молодець! Браво! Браво!